10 боевых головок, аппаратов. Здание реконструировано. Данных заказчиков есть помещение. А туда 15-20. Україна унікальна держава, яка входить до клубу космічних держав. Таких країн лише 7 в світі, які мають замкнений виробничий цикл космічної індустрії. Сьогодні ми тут, на Південмаші, КБ Південне. Це перлини не тільки Дніпропетровщини, не тільки української промисловості, а взагалі це візитівка України в світі. І завдання будь-якого державного діяча – зробити, щоб такі підприємства працювали, процвітали і приносили користь державі і суспільству. Бо це обороноздатність, це економіка, це перспектива країни. Принципова позиція Олега Ляшка і нашої команди, що Україна має торгувати не сировиною, не аграрну сировину продавати по всьому світу, бо це бідність і залежність, а виробляти і продавати високотехнологічні рішення, космічні апарати, вертольоти, літаки. Те, що Україна виробляє, як один з небагатьох інноваційних лідерів. І сьогодні завдання – посилити цей потенціал. Команда Ляшка, Комітет промислової політики і підприємництва сьогодні максимально прискорює прийняття в парламенті державної космічної програми, яка передбачає 28 мільярдів фінансування для космічної індустрії, 4 з них – це за рахунок коштів державного бюджету. Це дуже важливо сьогодні цю програму зробити ефективною, якомога швидше її прийняти, бо замовлення отримують не лише Південмаш, не лише КБ Південне, а сотні українських високотехнологічних підприємств, на яких працюють сотні тисяч талановитих освічених інженерів, науковців, українців, які не поїдуть по Польщах, по Чехіях шукати кращої долі, а залишаться в Україні будувати тут заможну успішну державу і майбутнє своїх родин. Сьогодні ми з робочим візитом на Южмаші почули проблеми, які є. Взагалі проблеми Южмашу ми знаємо. Я пам'ятаю себе ще з дитинства, бо я народився і виріс в Дніпропетровську славу Південмашу, і ми впевнені, радикальна партія Олега Ляшка, що завдання держави – зробити все, щоб ця слава Південмашу, вона була і тільки більше і більше зростала. Тому що тільки так ми зможемо піднімати потенціал, тільки так ми зможемо поповнювати бюджет через державні замовлення, через державні закупівлі. І ми вважаємо, ми повинні зробити все для того, щоб це підприємство працювало, щоб люди мали достойну і гідну заробітну платню. На жаль, з нашої точки зору сьогодні не приділяється достатньо уваги. І радикальна партія Олега Ляшка буде робити все в парламенті для того, щоб законопроекти, які посилюють і дають розвиток сьогодні космічної галузі, приймались в парламенті.